наш Маріуполь, знищена мрія, зірваний купол, мирний, а з неба градом вогнями сипле на землю ворог без тями. Місто на попіл, попіл у серці кожного з нас, не стихаючи б'ється. Місто Марії, о сили небесні, з попелу цього місто воскресне. Наш Маріуполь, воля як зброя, люди як море, ці люди герої, люди зі сталі, люди відважні, страшно не вмерти, зламатися страшно. Наш Маріуполь.